Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду Відродження. У попередній серії ми розповіли про козаків. Вони з 15 століття охороняли кордони Речі Посполитої і колонізували дикий та небезпечний фронтир на півдні і сході України. Та вже за 100 років зажадали волі і різко змінили баланс сил у всій Європі. А зараз ми поговоримо про ще одну українську революцію. Wow! Let's do that again! І про її вождя, либонь найвдатнішого і найуспішнішого політика і полководця в усій українській історії. Його знають усі, хто хоч щось чув про Україну, бо саме він її відродив, чи навіть створив наново. Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич. Ні, не Ленін, а гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, позивний Хмель. Але його, як і Леніна, у нас люблять не всі, з подачі іншого видатного українця Тараса Шевченка. Отак-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. Тож, хто створив Україну, а хто її занапастив, давайте розбиратися. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповімо, коли русини стали українцями. Скаже паляниця той нашої нації, а не страшні тому нукліди й дози радіації. Почнемо з негативу. Один з провідників українського національного відродження 19 століття Тарас Шевченко вибудував доволі прямолінійну логічну схему. Від чого всі біди України? Від російської окупації. А що її спричинило? Та перехід козаків з польського у московське підданство на Переяславській раді 1654 року. Хто це придумав? Гетьман Богдан Хмельницький. Краще б його не було, вважає Тарас. Ой, Богдане, Богданочко, якби ж була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала. При цьому пам'ятників йому безліч. Від центру столиці і великих міст до цілої купи найвіддаленіших сіл і містечок. І більшість поставлені окупантами. Хмельницький – один із небагатьох українських героїв, якого дозволяли вшановувати і Російська імперія, і згодом комуністи. Ним останні бетонували свій пропагандистський постулат про так зване добровільне возз'єднання українського і російського народів. Сталін на його честь навіть орден випустив. Єдиний в Радянському Союзі з написом не російською мовою. Богдан Хмельницький. Розкажіть мені про нього, ким він був? Він був героєм. Совєтського Союзу, так? Не можу точно утверждати. А почалося це в часи імперії. У 1860-му, ще за життя Шевченка, цар Олександр II дозволив встановити пам'ятник гетьману у центрі Києва. Монумент мав бути монструозний і ксенофобський. Гетьман на коні, з піднятою булавою і пальцем спрямованим на Варшаву, мовляв, там ворог. Перед ним московит, білорус і українці. Слухають кобзаря, який співає фразу, викарбовану на скелі. «Згине Польща, згине, а Русь буде панувати». Ззаду зі скелі падають поляк і єврей, а під копитами Богданового коня польський стяг і труп отця єзуїта. Напис на постаменті великими буквами «Єдиная неділімая Росія» і маленькими «Богдану Хмельницькому». В процесі через критику і брак коштів монумент спростили. Встановили мідного вершника просто на пагорбі і дозволили йому триматись за повід, щоб не впав. Булавою ж гетьман тепер вказував на Москву. Мовляв, треба з нею возз'єднуватися і їй коритися. І написи відповідні. Волим под царя Восточного Православного і Богдану Хмельницькому. Єдиная неділімая Росія. Вот, это Богдан Хмельницкий. Это считается такой типа как вождь, ну типа как Моисей у евреев. Что-то типа такое вот украинский Моисей. І саме за те, куди Хмельницький завів свій народ, його так не любив Шевченко і називав нерозумним сином. Та чи заслужив на таке гетьман? І чи було воно возз'єднання?
Адже справжній Богдан геть не такий. І всі українці тепер це знають. Скажіть, будь ласка, хто такий Богдан Хмельницький? Гетьман України. Чим він відомий? Здається, ну, якщо не помиляюсь, не зовсім гарно знаю історію, але зібрав докупи розрізнені племена. Ну добре, не всі. Тому розповідаємо, бо з гетьманом справді все дуже непросто. Походив він з родини не то шляхетської, не то козацької. Чи то з Західної України, чи то з Білорусі, чи взагалі Польщі. Прадід його Венжик Хмельницький був славним козацьким гетьманом. Але не факт, що це точно прадід Богдана. Зате точно відомо, що у нього був герб. Ось такий. Або може такий? Його батько, чигиринський отаман Михайло Хмельницький, був чи то вбитий, чи то полонений у битві під Цецорою, де турки розбили польсько-козацьке військо. Дані про самого Богдана такі ж плутані, як і про його родину. Як казав історик Михайло Грушевський, біографія Хмельницького настільки ж убога на реалії і факти, настільки багата на легенди. А що відомо точно? Що Хмельницького насправді звали Зиновій Богдан, але в народі він залишився саме Богданом, Богом даним. Був освічений, вчився у Київській братській школі і єзуїтських колегіях Львова та Ярослава. Знав 7 мов. Турецьку і татарську вивчив у османському полоні, з якого втік. Або був викуплений матір'ю, або новим товаришем Тугайбеєм. Багато воював, як у складі реєстрових козацьких полків на польській службі, так і запорізьких, які вели свої власні війни всупереч волі корони. Тому отримав досвід боїв проти татар, турків, московитів та самих поляків. За чутками, під час Смоленської війни з Москвою врятував від смерті короля Владислава IV, через що згодом міг звертатися до монарха особисто. Владислав! Oh. Sorry. На Січі був обраний на старшинську посаду військового писаря і втратив її після участі у повстанні Павлюка. Козацькі повстання в Україні тоді йшли одне за одним, а репресії проти повсталих і місцевого населення ставали все брутальнішими. Павлюк, для прикладу, здався за обіцянку зберегти йому життя. Його привезли до Варшави, де Сейм постановив обіцянку порушити, гетьмана стратити, а тіло для остраху настромити на кіл. У всій Європі в той час друге десятиліття вирувала 30-літня війна. Вона спустошила Центральну Європу, і там різко виріс попит на сировину, передусім критичну – зерно, худобу і харчі в цілому. І Річ Посполита, яка у війні прямої участі не брала, на цьому почала заробляти. Але щоб продавати зерно, його треба виробляти і швидко організовувати експортні процеси. Найшвидше це виходило у тодішніх олігархів, польських і ополячених руських магнатів, наприклад, у Яреми Вишневецького, нащадка засновника Запорізької Січі. Процес виглядав ось так. Захоплюємо якнайбільше хорошої орної землі, передусім української, заселяємо її козаками і селянами під обіцянку не брати з них жодних податків декілька років. А потім вводимо жорстку панщину і змушуємо працювати на своїх полях по 4, 5, 6 днів на тиждень, щоб озолотитися на продажу збіжжя в Європу. У цій схемі прекрасно все, крім одного – тебе всі ненавидять. Звиклі до свободи селяни, яких ти розорюєш, змушуючи працювати на себе. Козаки – спосіб життя і бізнес, яких ти руйнуєш, розширюючи свою імперію на освоєний ними фронтир. Дрібна шляхта, землю яких ти відбираєш для своїх агрофірм. Тоді вони називалися фільварками. Тому постійні повстання. У 1638 році у Речі Посполитій раптом настає так зване «десятиліття золотого спокою». Бо після серії повстань зазнає поразки серце протесту – Запорізька Січ. Гетьман Яцько Стриниця, теж герой Смоленської війни, як і Богдан, мусив втікати на окупованому московитами Слобожанщину, де й загинув. Запорізьку артилерію поляки забрали, флот спалили, реєстр скоротили, а отаманів і полковників замість вільних виборів почали призначати з Варшави. І козаків різко поменшало. Вони подалися на війну. 30-літню. Там хоча б платню не затримували. Їх охоче наймали всі сторони. І католики, і протестанти, і окремі князі, і міста для самозахисту. Ось, наприклад, карта однієї з битв. Тут баварський полк, тут угорці, тут хорвати, тут італійці і раптом біля них 3000 козаків. Але у 1648 році ця війна завершилася і загартовані в боях ветерани масово повернулися додому. А там
Голод через неврожай і запасів немає. Все продали до Європи. Магнати-олігархи просто шаленіють від вседозволеності. Ярема Вишневецький навіть вибив у короля право на колонізацію Запоріжжя разом з Січчю. Та і релігійне протистояння нікуди не поділося. Вибух був неминучий. Потрібен був лише ватажок. Kaboom. Yes, Rico. Kaboom. І він знайшовся, знову ж таки, через самогубчу захланність чергового олігарха. Богдан Хмельницький, попри легенди про його участь у боях у Франції, в роки Золотого спокою вирішив зайнятися сім'єю і осів в своєму маєтку в Суботові. Але синок коронного гетьмана Станіслава Конець-Польського, Олександр, за допомогою чигиринського підстарости Данила Чаплинського, вирішили за відсутності Богдана рейдернути маєток. І відібрали. Та ще й вбили його молодшого сина. Спроби звертатися до суду чи короля нічого не дали. Ось як Хмель розповідає про відповідь безпомічного монарха у польському фільмі за твором Генріка Сенкевича «Вогнем і мечем». Коли ми звернулися зі скаргою до короля, він відповів: «Невже у вас немає самопалів і шабель?» Є, вирішив Богдан і подався на Січ. Прогнав звідти польських комісарів та переманив на свій бік реєстровців і був обраний гетьманом. Почав воювати системно, розіслав універсали по містах і селах із закликом вступати до запорозького війська. І сталося, як казав хроніст, вся Україна покозачилась. Воювати пішли всі – селяни і міщани, городові козаки і дрібна шляхта. Біда була тільки з елітою – князями і магнатами. Повстання не підтримав жоден, а покатоличений воєвода Руський Ярема Вишневецький став ще й найбільшим ворогом козаків. Із старої еліти покозачився тільки генеральний полковник Київського воєводства Юрій Немирич, та й то далеко не одразу. Тож усе доводилося робити самому. Організовувати логістику і управління, виробництво зброї і боєприпасів, шукати союзників. Їх Хмель знайшов у Туреччині і її васалі, Кримському ханстві. Сам з'їздив до хана Іслям Герая у Бахчисарай і залишив там заручником свого старшого сина Тимоша. Навіщо йому були союзники кримці? Тут усе дуже прагматично. Попри поширене у всьому світі уявлення про козаків як про вправних кавалеристів, сила запорожців була зовсім не в цьому. Ось як описує українське військо у поході Генрик Сінкевич. Ординці йшли по обох козацьких флангах. Середину заповнив Хмельницький з кіннотою, за якою сунула страшна запорізька піхота. Чому ж Сенкевича лякала саме піхота? Козаки могли атакувати ворога у кінному строю з заходом у фланги. Це називалося лавою. Але протистояти важкій панцирній кавалерії, тим же крилатим гусарам, козацька кіннота не могла. Зате могла піхота. Піші козаки були вогнистим військом, тобто озброєним вогнепальною зброєю. І то добре озброєним. Полюбляли легкі рушниці, європейські аркебузи і турецькі яничарки. Якщо європейські мушкетери йшли у бій з 12 набоями у наплічній перев'язі бандольєрі, то козак за універсалом Хмельницького мав нести 30 готових набоїв у отакій сумці-ладівниці. І запас пороху, і свинцю ще на 300 пострілів. А ще вони вміли і любили окопуватись. Папський нунцій Іоанн Торес писав: «Козак воює стільки ж мушкетом, скільки й мотикою та лопатою». І це ще не все. Бо в бою козацькі піхотинці опиралися на рухому фортецю з возів, на яких монтували ще й артилерію. І так вони могли протистояти будь-кому. Наявність важкої татарської кінноти дозволяла швидко контратакувати і оточувати ворога. І це було нездоланне поєднання. Таке показала уже перша кампанія тієї війни. Козаки з Кремли розбили коронні війська під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями і рушили на Львів і Замостя. І якщо на початку повстання Хмельницький продовжував звертатися до короля і вимагати лише привілеїв для козацтва і рівності для православ'я, то уже в кінці року заговорив про визволення України аж до Вісли і відновлення її державності. У грудні 1648-го гетьман влаштував тріумфальний в'їзд козацького війська до Києва крізь Золоті Ворота, збудовані князем Ярославом Мудрим. У столиці єрусалимський патріарх Паїсій назвав Хмеля пресвітлим володарем і князем Руси, а патріарх Константинопольський
У якості благословення надіслав Богдану меч, освячений на гробі Господньому. Тут уже запереживав кримський хан Іслям Герай. Йому ще один сильний сусід був ні до чого. І хан, ймовірно, з відома султана, зірвав підряд 3 наступальні кампанії козацького війська під Зборовом, Берестечком і Жванцем. Тугайбей, найбільший Богданів товариш і союзник в Криму, помер, тож підтримувати Українсько-Татарський союз стало нікому. І тоді у Хмельницького залишився тільки один сусід, від якого можна було отримати ефективну військову і фінансову допомогу – Московія. І за союз з нею всі українці досі відчувають іспанський сором. І так стидно, і так не знаєш, куди очі діть, і так думаєш, що я наробив? Ото як ваш той Богдан з тої Переяславської ради. Генеральна рада у містечку Переяслав начебто постановила возз'єднати Україну з Росією і привести козаків у московське підданство. Про це говорила імперська пропаганда, тільки з акцентом на царя східного православного. І це повторювала пропаганда більшовицька, тільки з акцентом на так звані братні народи. Ось кадри із сталінського фільму «Богдан Хмельницький» 1941 року. Народу русскому, брату нашему, что подал нам руку в борьбе страшной. Скоро день настанет, соединится брат с братом. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Українці ж наступних поколінь сприймали Хмеля через московську пропаганду. Мовляв, це він нас завів у 350-літнє московське рабство. Але це і близько не так. Бо, по-перше, Богдан одночасно вів переговори про союз із Москвою та Трансильванією. Спокушав обох – царя Олексія Михайловича і князя Юрія Ракоці, підтримкою у зазіханнях на польський престол. Мовляв, визнайте мене і мою країну, дайте грошей і зброї і разом Польщу подолаємо. Ресурсів було більше у московитів, тож вони першими у Переяславі і на наступному договорі визнали Гетьманщину незалежною державою, якій надали протекторат і захист. Хитрий Хмель у тексті договору навіть легалізував нову назву – Західної Русі. На початку тексту він величає царя володарем Великої і Малої Русі, але потім, у 8 статті, прописує зобов'язання Москви дати війська далі дослівно – для охорони України. Він був героєм, і за це його почали малювати на грошах. Ця назва у 17 столітті вживається вже фактично повсюдно. Ще Сагайдачний говорив про Україну, предковічну отчизну нашу, і городи, і народ український. Картографи позначали її на своїх мапах. Вперше це сталося на так званій карті Радзивіла 1613 року, де значна частина Русі називається Волинь-Тогобічна, що тепер зветься Україною. А француз Гійом Левасер де Боплан свої мапи вже називав просто «Карта географічна українська» і «Генеральна карта України». Богдан же ввів свою державу і її назву Україна у міждержавні стосунки як нову країну християнського світу. Можливо, Україна також фігурувала у Бахчисарайському договорі із Кримським ханом, але його текст не зберігся навіть у чорновиках, як березневі статті з Москвою. Чи був Переяслав остаточним переходом України у власність Москви? Ані трохи. Одностайного рішення Генеральної Ради там не прийнято. Царю присягли лише близько 200 старшин після довгих вагань, бо московський посол відмовився присягати від імені монарха, як це було прийнято у Речі Посполитій. Заявив, на Москві цар своїм холопам не присягає. Тому ледве не половина Богданових підданих послали царя лісом. Запорізька Січ, Київська митрополія, купа старшин і самоврядних міст Союзу не визнали. А у деяких полках царських послів били палками за пропозицію вклонитися Москві. Russian warship? Іди нахуй! Богдан, схильний до твердої руки і швидкої кари, цим чомусь не переймався. Бо отримав те, що хотів. По-перше, визнання власного маєстату від християнського володаря. А ще гроші і припаси, бо Україна на 7-му році війни була вже вкрай виснажена і розорена. Але далі з московитами почалися проблеми, як завжди. Попри прохання гетьмана визволити Західну Україну, атакували Білорусь. Царю дуже хотілося собі Смоленськ і далі, скільки може проковтнути. Білорусь то Білорусь, вирішив Хмель. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Богдан направив туди 20-тисячний козацький корпус із наказним гетьманом Іваном Золотаренком.
Московити вчергове загрузли під Смоленськом, а Золотаренко взявся займати сусідні до України землі. Вже за кілька місяців опанував великі території нинішніх Гомельської та Могильовської областей. І все це Богдан тут же приєднав до України. Там швидко покозачили місцеве населення і створили нову адміністративну одиницю за зразком Гетьманщини – Білоруський полк із 21 сотні. Так, у нас тут бригада білорусів, значить, які воюють проти російських окупантів. Московський цар Олексій Михайлович від такої спритності очманів, бо хотів усю Білорусь і Литву собі. Його посланці вибухнули погрозами: «Віддайте землі, а то введемо війська». Дуже страшно. Тільки не дуже і не страшно. Тут уже здивувався Богдан. Як це так? Лицарську здобич відбирати? А вже за 2 роки стався повний капець. Москва почала сепаратні переговори з Варшавою поза спиною гетьмана про союз проти надміру сильної Швеції. Цей Віленський договір між московитами і поляками став юридичним кінцем Переяславських угод, у яких цар зобов'язався з поляками воювати. Не хочеш? То йди до сраки, вирішив Хмель. Ukraine is not Russia. Ukraine will never be Russia. So fuck off, Putin. У відповідь гетьман швиденько приєднався до Радноцької коаліції у складі Швеції, Трансильванії, Бранденбургу та Литви на умовах свого права на всю стару Україну або Роксоланію, де була грецька віра і мова ще існує, до Вісли, щоб вони могли затримати те, що здобули своєю шаблею. Все йшло добре. Союзні війська навіть зайняли Варшаву. Але потім шведів відволікли війни з данцями і московитами, а без них усе посипалося. Богдан усе зрозумів і підготував нову Генеральну Раду і здобуття протекторату уже саме від Швеції. І все вдалося. Україна і Швеція уклали договір, який ратифікувала Корсунська військова рада, скасувавши Переяслав. Але гетьман до цього вже не дожив. Ось так смерть старого гетьмана зобразив Тарас Шевченко. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало. Українську революцію Хмельницького часто порівнюють з синхронною її революцією англійською. Богдан і Олівер Кромвель начебто навіть переписувалися і ділилися досвідом. Але це не доведено. Однак це некоректне порівняння. У Британії, тогочасній визнаній усіма супердержаві, йшов конфлікт між легітимними гілками влади – королем і парламентом. І у них були зовсім інші проблеми. Україну 17 століття скоріше можна порівняти з Нідерландами століття 16-го. В обидвох випадках йшлося про національно-визвольне повстання. В обидвох випадках сторони зверталися до сторонніх сил за легітимізацією своїх здобутків. Нідерланди до Англії і всього протестантського світу, а українці до Москви і світу православного. У випадку Нідерландів все зайняло майже 100 років і призвело до перемоги Голландської республіки і визнання її Вестфальським миром, який закінчив 30-літню війну. У випадку козаків Москві знадобилося більше 100 років, щоб знищити новостворену українську державність. І ще 2 століття, щоб спаплюжити ім'я її творця і переписати українську історію на свою користь. Тому про Хмельницького ми часто знаємо московські байки або нічого. Хоча Богдан, як колись князь Володимир Великий, наніс Україну на політичну карту Європи. Hello, world. I am Ukraine. А ще, як Черчилль, пішов на співпрацю з дияволом проти більшого, як йому тоді здавалося, зла. Вінстон теж пішов на співпрацю з убивцею Сталіном, щоб перемогти вбивцю Гітлера. Але у договорі з дияволом неможливо виграти. Він прийде по твою душу або душі твоїх нащадків. І на завершення ми провели власне розслідування, куди насправді вказує мідний Богдан своєю булавою. Більшість оглядачів сходиться, що в Москву він не потрапляє. Хтось каже, що на Мінськ, хтось на Швецію. Ми виявили, волею долі чи криворуких будівників булава показує на білоруський Гомель. Далі на загарбаний московитами Смоленськ. А ще далі на Валдай, де живе Путін зі своєю коханкою Кабаєвою. Совпадення? Не думав. Тож підсумуємо. Богдан Хмельницький створив на теренах Старої Русі нову державу – Україну, землю козаків. Не продав її Кремлю, договір з яким як уклав, так і розірвав. Це нічого не змінювало. Московські царі ще за 100 років до того оголосили себе володарями України і напали під будь-яким іншим приводом. Он Білорусь ніякої Переяславської ради не проводила, а опинилась там же, де й ми.
Але Богдан ще й організував військо, базові інститути, адміністративний устрій, добився визнання у світі. Сподвижникам і нащадкам належало утримати і збагатити здобуте. Чи могли вони це зробити? І що означає вислів «від Богдана до Івана не було гетьмана» вже у наступних випусках. А поки що не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І підтримуйте наш проект на Патреоні. До наступної епохи. Слава Україні!